14 травня. Цього дня Яні мало виповнитись 13. День народження святкувати планувала разом із подругами. Така радість дівчинці випала чи не вперше за останні роки. У свої 13 вона пережила чимало. Алкоголізм матері та подвійне вилучення з сім'ї. Із соціальними службами познайомила ще у 8. З цією сім'єю ми працюємо ще починаючи з травня 2010 року. Саме тоді Яна з мамою приїхали з півдня. Вони там проживали певний період. І на той час дівчинка мала вже навчатися в першому класі, але перебувала вдома. До речі, у своїх 8 Яна не вміла ані читати, ні писати. Незважаючи на це, у школі її одразу зарахували у 2 клас. Дівчинка була здібною, усе схоплювала відразу. Вчителі кажуть, однокласників догнала швидко, гарно навчалася і стала улюбленицею в класі. Робили вправу аплодисменти. Дітки, я казала, що ви такий хороший, дружній клас, і кожен в вашому класі заслуговує на аплодисменти. І кожен підходив, обирав собі, кому аплодує, а далі той обирав іншого. Вони ходили по колу і аплодували. І от залишились дівчатка, і Яні аплодували. Її вибрали одну з перших дівчаток. Шкільні успіхи не перекривали напруженої домашньої атмосфери. Мати постійно пила. Час від часу переставала, а потім знову бралася за чарку. Після її чергового зриву дівчинка близько 2 тижнів жила у своєї вчительки. Повертатися в родину після гостин геть не хотіла і не розуміла, чим заслужила таке життя. Вона казала, чого у вас? Чого у вас? Ви сідайте їсти всі разом. А в мене, коли мама з співмешканцем своїм, з дядю Юрою, каже, їдять, мене, каже, виганяють в коридорчик. Каже, самі сплять. Я кажу, ну в хаті ж тебе тепло, натоплено. Ми приходили, мама грубо палить, в хаті тепло. В хаті то натоплено, то там спить мама з дядю Юрою, а я сплю в коридорчику. Незважаючи на родинні утиски, господиною у домі зазвичай була саме Яна. На плечах дівчинки було не лише домашнє господарство. Коли їй було ледь більше 10, мати народила вдруге. Виховання молодшої сестри від громадянського шлюбу матері також лягло на плечі 10-річної. Вона її і годувала. І коли дитина там хворіла, і їй треба там ліки вчасно дати, і переодягнути. Ну, тобто іноді бувало таке, що їй доводилося заміняти сестричці маму. Із сім'ї дівчинку вилучали 2 рази. У 2011-му навіть віддали у притулок служби у справах дітей Хмельницької ОДА. Утім, повернули знову. Мати почала виправлятися. Мама зняла інше житло, навела порядок, перестала зловживати спиртними напоями. І відповідно до нашого клопотання притулок служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації повернув в сім'ю дитину. Незважаючи на те, що мати час від часу запивала, повертатися до притулку Яна категорично не хотіла. Вчителям казала, накладе на себе руки, якщо її ще раз спробують відлучити від родини. Казала, що я або втечу, або собі щось зроблю. Оце не я або. Але в притулок я не повернусь. Це її слова. Про суїцидальні настрої дитини знали усі. Чому не зреагували вчасно – досі питання. На своє 13-ліття Яна повішалася. Версій причин самогубства чимало. Мамина пиятика – одна із можливих. У день народження доньки жінка знову почала вживати. Дітей залишила вдома, а сама пішла у невідомому напрямку. Повернулася разом із п'яними родичами тоді, коли бездиханне тіло однієї доньки висіло на дверях, а друга, дворічна, кричала поруч із мертвою сестрою. Таня під дверима стоїть і кричить, Юлечка менша, там всередині, і плаче, кричить, Таня, Яна, от кліп, не от мене, мам, тільки ну ти, я давай гукати, і в те вікно. І кажу, Яна. За фактом смерті неповнолітньої правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі триває досудове слідство. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наступного дня після поховання Яни правоохоронці відкриють іще одне кримінальне провадження. Мати, так само як і її дитина, заподіє собі смерть. Коли зайшов слідчий Славутського РВ в приміщення, де проживала Кашиця, 82-го року народження, тіло її також знаходилося в тому самому приміщенні, де і попереднє тіло дитини. Тобто мати повісилась на тому місці, де і її донька.
Розслідування трагедії наразі ще триває. Винних правоохоронці обіцяють знайти. От тільки чи доведеться і як можна покарати людську байдужість? Оксана Чушкіна із Славутського району для інформаційного випуску.